Всім привіт! Зараз розкажу, як купувати ліки в Польщі. В порівнянні з Україною це вийде деколи в половину менше ціни української, навіть враховуючи дорогу туди і назад, харчування в Польщі. Наприклад, це треба було купити препарат. І ціна його в Україні доходить до 1000 гривень, там плюс-мінус в залежності від аптеки. І більше. В Польщі, щоб поїхати купити препарат, потрібен рецепт. Ви приходите до свого лікаря і кажете, що ви будете купувати препарат в Польщі. Після цього він вам мусить на спеціальному рецептурному бланку виписати рецепт. Бланк виглядає як звичайний рецепт, тільки пишеться не на листочку, як всі лікарі в нас виписують, який від чого відірваний, і там назва препарату, і то незрозумілими буквами. А рецепт повністю виписується по латині, на латинській мові. В рецепті зазначається трьома печатками, саме яка це поліклініка, там комунальний заклад, такі-то. Потім вказується, що печатка для рецептів, так і написано на печатці, що така-то поліклініка, що печатка саме для рецептів. І третя печатка – це печатка самого лікаря із підписом. І в рецепті вже можна вказувати, що потрібно взяти, наприклад, там такого-то препарату, такого-то дозування там в міліграмах і стільки-то таблеток, там, наприклад, 56 таблеток, 27, або вказується відразу повна кількість, наприклад, 3 коробки, там виходить 148 таблеток. І все, з цим рецептом можна їхати вже в Польщу. Але перш ніж їхати, бажано залізти в інтернет і промоніторити саме це препарат, назву. Тобто, наприклад, в нас одна комерційна назва і зареєстрована в Міністерстві охорони здоров'я. В них може бути інакше трохи. А саме це є назви дженериків. Можете подивитись в інтернеті, щоб не затягувати відео, що таке дженерики. І саме з дженериками треба ознайомитись в інтернеті. Є польські сайти багато. І по-польськи саме ви мусите дивитись. Там заздалегідь у них в більшості вказані ціни. І так само дивитися, що якийсь з них найдешевший. Коли я цей раз їздив купувати ось ці ліки, то в різних аптеках різна ціна. В деяких була починаючи там 40-50 злотих і 100 і більше за одну ось таку коробку, в якій там 56 таблеток. Але, пошукавши добре, то можна знайти ці препарати дешевше. І ось цей препарат, наприклад, був куплений спочатку в Жешові. Аптека Незапомінайка. І 25 злотих. Ця аптека є майже по всій Польщі, як я зрозумів.
І останній раз я був в Пшемишлі, але до неї було далеко йти, і я шукав в аптеках поближче. І ось знайшов цей препарат, що мені потрібно, щоб далеко не йти. Ось така аптечка. Вона майже в самому центрі Жешова. Телефон є, щоб замовляти ліки, є їхній емейл, також для замовлення ліків, тому що не завжди є ліки в наявності, і деколи тільки під замовлення вони привозять там протягом 1-2 днів. Все, приходите з рецептом, кажете або показуєте рецепт, і вони дивляться. Якщо в них нема саме того, що вам треба, питаєте саме за дженерики. Тобто ви мусите собі назви дженериків або виписати, або ось, як я зробив скріншот. Тобто є назва дженерика з ціною приблизною. Або так і кажете провізору, що вам потрібен препарат з меншою ціною. І от їх тут багато є. Ось, і тоді вже можна цей препарат купляти. І так само, якщо у вас віза на закупи, то просите, щоб вам виписали фактуру на цей препарат. Чек, простіше кажучи, для подачі потім в візовий центр. Так що, враховуючи, що ці ліки куплені не на один місяць, і відповідно і сума, яка зекономлена, є доволі суттєвою. Так що економте, подорожуйте. Дякую за увагу.